Українська мрія. Найбільший літак у світі здійснив комерційний міжнародний переліт. Страсний тиждень по-коцюбинськи. В селищі триває протистояння за владні повноваження. Сесія у Вишгороді. Профінансують стадіон та кладовище. Виконком у Гостомелі. Мільйони на дорогу і тротуар. Чистий четвер. Мешканці Ірпеня вийшли на загальну міську толоку. Щасливий порятунок. В центрі Ірпеня відловили незвичайного птаха. Верхи на конях. У Межигір'ї учасників бойових дій запрошують на іпотерапію. Спортивний Оскар. В Ірпені відбувся урочистий захід «Людина спорт 2017». Майстер-клас з писанкарства. Вихованці центру «Дивосвіт» готуються до зустрічі Великодня. Писанка «Єднання» у Вишгороді розмалювали велику писанку, яка на Великодні свята прикрасить столицю. Про все це далі в підсумках тижня від журналістів служби новин інформаційної агенції «Погляд». У вівторок на Гостомельському литовищі сталася подія, що привернула увагу не лише Прирпіння, а й усієї країни. Численні представники засобів масової інформації, почесні гості та фахівці вітчизняного авіабудування проводжали в черговий рейс українську мрію. 3 квітня найбільший в світі транспортний літак Ан-225 «Мрія» здійснив виліт з аеродрому Гостомеля до німецького Лейпцигу. Загальна довжина літака 84 метри, а висота 18. Це справжній рекордсмен. Ан-225 встановив 240 світових рекордів. Це абсолютний безпрецедентний випадок у авіації. Це просто неймовірно. Створено в Україні. Ан-225 створювали насамперед для потреб радянської космічної програми. Зокрема, «Мрія» мала транспортувати космічні кораблі, багаторазового використання «Буран» та компоненти ракетної системи «Енергія». Сьогодні ж потенціал найекономічнішого з логістичної точки зору літака та найпотужнішого у світі ракетоносія не використаний. Ми опередили в этом американців і, к сожалению, великому, вот этот огромный потенциал «Мрии» не был использован именно как носителя для воздушного старта. Вот мы его, исходя из того, что не нашлось востребованности, и не проявили, будем говорить, может быть, наши руководители государства продвижения этого проекта, хотя мы пытались как фирма это сделать. І ми його використовуємо для перевозки грузів внутрі, комерційної нагрузки. Літак може перевозити великогабаритні вантажі іншого призначення. Їх можуть розміщувати як у флюзеляжі, так і на спині. Цього разу «Мрія» перевезе комерційний вантаж вагою у 160 тонн. Перед цим останній комерційний переліт «Мрії» відбувся майже 1,5 роки тому. Причина такої великої перерви – відсутність замовників. Віце-президент авіаліній Антонова розповів, чому склалася така ситуація та ділився найближчими планами компанії. Перерва була пов'язана з тим, що ми шукали комерційний рейс, шукали заказ. Сьогодні це 4 рейси в течение апреля і початку мая. І далі будемо шукати. Ми сьогодні ведемо переговори ще по очереді рейсів. Тож з європейською компанією, дай Бог, все вийде. Максимальний комерційний вантаж, який перевозив літак, складає 247 тонн. І це є світовим рекордом. Рекордсменом «Мрія» є і завдяки загальній вантажопідйомності у майже 254 тонни. На облавку літака 6 членів екіпажу на чолі із незмінним командиром Дмитром Антоновим. А з литовища у Гостомелі за злетом спостерігала людина, яка вперше підняла у небо найбільший літак у світі. Почесний льотчик Олександр Галуненко знає, як повинен діяти справжній професіонал. Якщо льотчика переповняє якісь чувства, то, м'яко говоря, він не готов до польоту. Він має чітко виконати своє завдання. От це основа основ при виконанні, скажімо, цього польоту, ну, особливо першого. А потім вже, коли польот виконаний, тоді вже чувства повинні переповнятися і можливо це. А от про створення ще однієї мрії поки що можна тільки мріяти. Така ситуація неабияк засмучує керівництво флагмана української авіації. Не буде другої мрії. Я сміло вам завіряю. То, що в засобах масової інформації хтось давав коментарі, це піарщики, це або некомпетентні люди. Розказую, мрія може бути. Нужні огромні гроші, якщо знайдеться інвестор, який вложить. Реально в Україні не в состоянии построить «Мрию».
Злет цього крилатого гіганту справді зворушує. Саме тому приліт літака до будь-якої країни світу спричиняє величезний ажіотаж. Вже за кілька днів люди із захватом чекають на українську мрію, щоб хоч здалеку подивитись на справжнє диво авіації. Ірина Розова, Олександр Кравчук, Служба новин, інформаційна агенція «Погляд». Коцюбинські пристрасті. В селищі триває протистояння за владні повноваження. Від початку тижня громадські активісти проводили акції протесту під Мін'юстом та Генпрокуратурою. Мета – поновлення Ольги Матюшиної на посаді селищного голови. Коцюбинці знов протестують. Цього разу біля будівлі Київської обласної прокуратури. Захисники тварин впевнені – живодерам не місце в органах місцевої влади. Акція протесту відбувалась протягом 3 годин. Зоозахисники написали звернення, у якому вимагали порушення кримінальної справи проти Миколи Єременка з приводу пропаганди культу насильства і жорстокості. Если прокуратура в течение суток не откроет, не внесет данные по РДР по 300 статье, мы будем, наверное, идти вместе с зоозащитой в Київського обласного управління, щоб там відкрили уголовне діло по 300 статті. Присутні прагнули поспілкуватись з прокурором Київської області Дмитром Чибісовим, але його заступники повідомили, що прокурор у відрядженні. На підтримку вимог коцюбинців приїхав і народний депутат України Андрій Немировський. В селищі Коцюбинському захоплено владу живодером, який неодноразово вже робив заяви по знищенню тварин, по знищенню лісу, що це потрібно робити, що негуманними способами підтримує зв'язки і організовує докантерські шабаші, так сказати, щоб отруювати тварин, пропагується, робиться це при дітях. Але ні поліція, ні прокуратура не звертали на це уваги. На даний момент ще одна така дуже кричуща подія, яка знищується Бучанський ліс. Це один із найбільших заповідних територій в Київській області і взагалі в Європі. Тому це береться під контроль декількох народних депутатів наразі, і ми сподіваємося, що прокуратура вирішить ці всі питання. Завдяки його допомозі до приймальні прокуратури запросили учасників акції. Ольга Матюшина мала низку чітких питань до правоохоронного відомства. І, зокрема, щодо перевороту у селищній раді Коцюбинського. Коли, принаймні, буде допитаний заявник, коли будуть допитані свідки, коли буде вилучена незаконна печатка? Сьогодні матеріали кримінальних проваджень будуть вивчені в прокуратурі області та надана буде принципова оцінка діям процесуальних керівників та слідчих. Проте пікетувальники наполегливо вимагали віддати своє звернення особисто заступнику прокурора. І зрештою досягли своєї мети. Заступник прокурора Ігор Деркач запевнив, що вже 4 квітня ознайомиться із зверненням і матеріалами до нього. А наступного дня у 10-й годині уповноважена особа надасть усі відповіді, які хвилюють жителів селища Коцюбинське. На 10-ту годину з вами зустрітися уповноважена. Хто буде займатися вести діло Єременка розслідувати, правильно я так розумію? Так, так. Уповноважена особа, добре. Після цієї обіцянки пікетування погодились припинити. Нагадаємо, що подібні протестні акції коцюбинці вчиняють не вперше. Кажуть, лише таким чином можуть привернути увагу до попрання законності у їхньому селищі. Ірина Розова, Олександр Кравчук, Служба новин, інформаційна агенція «Погляд». І ось у четвер профільна комісія Міністерства юстиції України визнала неправомірною та скасувала реєстрацію Миколи Єременка як виконуючого обов'язки голови Коцюбинської селищної ради. Вже наступного дня Ольга Матюшина та її прихильники зайшли до приміщення Коцюбинської селищної ради. 6 квітня стало неординарним днем у житті громади Коцюбинського. До виконання обов'язків селищного голови повернулась Ольга Матюшина. Після незаконного перевороту влади у Коцюбинському Ольга Матюшина повернулась на посаду керівника. Зламані ручки та безлад чекали на селищного голову у приміщенні селищної ради. Ольга Матюшина розповіла Погляду про безлад та інші зміни, що сталися в адмінбудівлі під час її відсутності. Вона просить мешканців селища дати час для відновлення нормальної роботи селищної ради.
5 квітня Міністерством юстиції, зокрема за міністром Сукмановою, було підписано наказ щодо скасування реєстраційної дії від 7 березня, якою мене, як керівника Коцюбинської селищної ради, неправомірним чином було замінено на Яременка Миколу Олександровича. Станом від сьогодні Коцюбинська селищна рада починає працювати в нормальному штатному режимі, але ми розуміємо, що після того безладу, який лишили переворотчики в раді, тут потрібен певний час. Думаю, що за 2-3 дні буде проведена інвентаризація. Станом наразі в селищній раді працюють слідча оперативна група і працівники прокуратури. На превеликий жаль, ми розуміємо, що чимало документів зникло, зокрема, чимало звернень громадян, фактично разом з реєстраційними книгами, особові справи, навіть трудові книжки співробітників ради станом наразі відсутні. Чимало нормативно-правових документів, які зберігалися в сейфах, ми також не знайшли. Всі кабінети перевернуті. Працівники селищної ради, які повернулись до своїх кабінетів, виявили відсутність установчих документів, копій паспортів померлих, облікових карток призовників та інших речей. А дехто не зміг знайти навіть особисті кошти. Зникли мої кошти. Вони, ці гроші, були в мене, як я раніше сказав, у двох пакетиках. Один пакетик був у 10 тисяч гривень, інший – 5. Так от той, що 5 тисяч гривень, він відсутній, тобто цих грошей немає, але залишився той пакетик, в якому було в мене 10 тисяч гривень. Зрештою, констатували факт того, що 3 тижні селищна рада не працювала взагалі. Зокрема, наслідки аварії на теплотрасі, що трапилась у березні, не усунуті й досі, а всі роботи були припинені. Натомість дорогу до церкви напередодні пасхальних свят прикрашають не заасфальтовані, а засипані будівельним сміттям ями. Ірина Розова, Олександр Кравчук, Служба новин, інформаційна агенція «Погляд». Не минулося без сутичок та взаємних звинувачень на сесії Вишгородської міської ради. Втім, у підсумку завершилося доволі мирно та конструктивно. Як все відбувалось, бачила Марія Никитенко. 37-му сесію Вишгородської міськради вже готові були розпочати, коли до депутатів пролунали питання від містян, чиї рідні загинули у АТО та під час Революції Гідності. Згідно закону, їм надали земельні ділянки, однак дістатись до них люди не можуть. Мій син Ханшин Деніс погиб у 14-му році. Нам видали землю. Ви ж, депутати, видавали землю цю. Прекрасно ви її знаєте, цю землю. Біля Коваля. Знаєте, правда, всі знають. І що там зараз твориться? Мені треба площадку там строїти, вертольотну, щоб туди добратися. Понимаєте? Я теж людина і хочу жити нормально. Мій син голову склав за це. Понимаєте? А я зараз добратися туди не можу. Виділи нам цю землю, але підіть хоч хто-небудь, подивіться, що там робиться. Нам дали саму останню землю, була так, саме останнє, вона тече там все, там забор наш весь, кругом забора у нас вода. Він насипав там внутрі трьохповерховий будинок, буде землі, якийсь мусор звозить, потім його продає чи вивозить, незрозуміло, що ця людина робить. Скільки можна, скільки треба цій одній людині. І це все вийшло як терикон, і вокруг цього терикона вода стоїть. Таких людей чимало, однак вирішити їхні проблеми поки ніхто не наважився. Секретар міськради звернулася до депутатів із закликом підготувати до наступної сесії висновки щодо цих звернень. Але на цьому зволікання з відкриттям сесії не скінчились. Далі стосунки з'ясовували вже депутати міських рад Вишгорода та Києва. Зрештою, палку суперечку вирішив зупинити міський голова Вишгорода. Я розумію, там активісти, мешканці,
комусь наболіло, емоції. Ви сюди приходите як депутати. Майте повагу до цієї зали, до свого статусу. Не ведіться на емоції, зберігайте собі свій власний спокій. Ми ж цивілізовані дорослі люди. Ми так жодної сесії не проводимо, якщо ви знаєте емоції. Після цього сесію Вишгородської міськради таки офіційно відкрили. На порядку денному – питання про демонтаж пам'ятного знаку міста Белгороду Російської Федерації, який розташований на алеї міст Побратимів. Пам'ятного знаку міста Белгороду Російської Федерації з алеї міст Побратимів. В умовах московсько-української війни, коли анексований Крим, іде війна, гинуть наші люди, страждають наше населення, переселенці, смерті скрізь. Ми не маємо права, щоб цей знак знаходився на місці алеї Побратимів. Однак цього рішення депутати не підтримали. Ще одне важливе питання про розширення території кладовища та створення ще одного в місті. Міське кладовище номер 3 по генеральному плану розташоване за військовою частиною 3027 в районі північної підстанції. Воно орієнтовною площею 32,9 га та також розташовано зараз на території лісового фонду землі Київської лісової науково-дослідної станції. Тому для виділення земельної ділянки під кладовище нам необхідно звернутися з клопотанням до Кабінету міністрів України. Рішення ухвалили, а також внесли зміни до міського бюджету. Зокрема, додали 300 тисяч на добудову дитячого садочку «Ластівка» та 200 тисяч на проєкт дитячого садочку «Чебурашка». Ще 100 тисяч виділили на землеустрій міста та 260 тисяч на стадіон «Енергетик», «Укргідроенерго» та кладовище. Марія Никитенко, Олексій Гурін, Служба новин, інформаційна агенція «Погляд». В Гостомелі цього тижня також розподіляли бюджетні кошти. В селищі відбулось чергове засідання виконавчого комітету. Як виявилось, найбільше виділили на дороги та тротуари. На виконкомі в Гостомелі підбивали підсумки опалювального сезону. Найгострішою проблемою цієї зими визнали опалення гуртожитків по Свято-Покровській 137. Власник приміщень проблему тепла не вирішив, отже, цьогоріч опалювали їх дровами. На наступний сезон, за словами селищного голови Юрія Прилипка, приміщення планують взяти до комунальної власності. Роботу теплових підприємств визнали задовільною, втім, на квітень існує заборгованість від населення. Гривна від населення, то на сьогоднішній день 2 мільйони 800. Одразу після Великодня тепловики готуватимуться вже до нового опалювального сезону. Від наслідків цьогорічної зими пообіцяли відлагодити вулицю Пушкінську. Для цього запланували майже 1,5 мільйона гривень на капітальний ремонт дорожнього покриття. Трошки менше планують витратити на благоустрій одного з тротуарів в селищі. По тротуару по вулиці Святопокровській від номера 6 до 22. Це в'їзд від моста через Ірпінку з правої сторони попід нашими житловими будинками. Там зараз така ситуація, що дорога вище знаходиться, ніж тротуар, який там є тротуар, але він нижчий, ніж дорога. І ця вода у нас із траси Київкової біжить до людей у двори. Останніми на виконкомі розглянули питання містобудування і архітектури, зокрема, присвоєння адресних номерів будинкам і земельним ділянкам. Поміж них 5 нових адрес з'явилось по вулиці Білоруській і 15 по Мисливській. Світлана Гуренко, Юрій Шевченко, Служба новин, інформаційна агенція «Погляд». Чисті наміри у чистому місті. У четвер мешканці Ірпеня вийшли на загальну міську толоку, долучилися до неї і співробітники «Погляду», а заразом дізнались, як пораються з прибиранням не лише містяни, а й комунальники. Мешканці Ірпеня у чистий четвер вийшли на загальну міську толоку. Місто прибирали від побутового сміття та залишків листя. Долучались як власники земельних ділянок, так і представники установ та організацій. Самого ранку очищували прилеглу територію і співробітники Ірпінської міської поліклініки. Біримо бордюри,
Убираємо на території. Убираємо територію. І це ж гарно і нам, і людям, і всім. Прибирання організували так, щоб не затримувати робочий процес. Долучились до толок і усі, хто мав таку можливість. Так само, як і в усіх домівках, всі намагаються в чистий четвер все прибрати і підготувати до чудового свята. І лікувальні заклади так само, це наша друга домівка, тому саме в чистий четвер ми долучаємося до цієї акції. Міську толоку напередодні великодніх свят проводять у рамках двомісячника з благоустрою. Тож в Ірпені і надалі триватимуть систематичні прибирання. Кожну неділю один раз буде таке загальноміське прибирання. Будемо всіх залучати. Просимо приватні установи, організації теж долучатися і робити наше місто охайним, гарним і чудовим. Чистий четвер – це важливий день Страсного тижня. Цього дня віряни прибирають в домівках та починають випікати паски. Але найважливіше у цей день очиститися не лише фізично, але й духовно та позбутися від образ і негативних думок. Галина Камінська, Богдан Ляховець, Служба новин, інформаційна агенція «Погляд». У центрі Ірпеня цього тижня довелося організовувати справжню рятувальну операцію. До неї залучили представників муніципальної варти. Місцеві мешканці із хвилюванням спостерігали за розвитком подій. Кілька разів рятувальники могли зазнати невдачі. Чим завершилось у підсумку, знає Галина Камінська. В Ірпені рятували незвичайного птаха. Місцеві мешканці примітили на будівлі Укртелекому фазана. Викликали муніципальну варту. У відлові брала участь і керівник комунального підприємства Служба захисту та лікування тварин Ірина Мурга. Побачити в центрі міста фазана вона зовсім не очікувала. У нас попередньо була інформація, що просто там якась птаха, можливо, травмована, а поряд знаходяться собачки і є великий ризик того, що вони її вполюють, скажімо так. Коли приїхали, побачили тут фазана. Ну, чесно скажу, неочікувано. Ну, вже багато таких викликів, які дивують, були. Але в центрі міста в 6 годині вечора сидить надзвичайно якась птаха. Зловити птаха було непросто. Для цього довелось витратити чимало зусиль та часу. У нас був досить великий такий марафон за ним. Ми тут бігали і по вулицям, люди вдячні автомобілістам за розуміння, вони зупинялися десь, тому що він, повноцінно літати не міг, але такими невеличкими перебіжками довів нас до території 12-ї школи. І саме на території 12-ї школи ми його і спіймали. Птах не травмований, але знесилений. Куди відправити фазана на перетримку, Ірина довго не думала. Одразу зателефонувала до Марії Микоцюк, організатора Центру реабілітації диких птахів «Крила птаха». Там фазана забрали без вагань. Звичайно, ми погодилися взяти, хоча ми беремо лише диких птахів, але чомусь подумали, що це може і виявитися диким птахом. Птаха оглянули та зрозуміли, що, напевно, він не пристосований до життя у дикій природі. І вже вранці його оглянув ветеринар-орнітолог, який сказав, що це все ж таки домашня птаха, венгерський мисливський фазан, і що все ж таки йому не місце на волі і потрібно йому шукати домівку в господарстві. Тому фазана вирішили віддати до дитячого садочку екологічного спрямування. Там є всі необхідні умови для комфортного життя птахів. Але на цьому пригоди не скінчилися. Вже на новому місці неслухняний птах здійнявся у небо, тож його ловили вдруге. Зараз треба остаточно з'ясувати, чи домашній це фазан, чи все ж таки дикий, а поки він залишиться у центрі реабілітації. Якщо виявиться, що фазан все ж таки дикий, його відпустять на волю. Галина Камінська, Богдан Ляховець, Служба новин, інформаційна агенція «Погляд». Спортивний Оскар. В Ірпені відбувся урочистий захід «Людина. Спорт 2017». Спостерігала за вшануванням та спілкувалася з лауреатами Ірина Розова. Ірпінська влада відзначила найкращих спортсменів міста. В актовій залі міськради урочисто підбили підсумки 2017 року та нагородили переможців. Координаційна рада з питань розвитку фізичної культури і спорту при виконавчому комітеті Ірпінської міської ради провела відбір кандидатів на перемогу у 10 номінаціях «Людина спорт 2017». Нагороджуємо тих людей, хто у 2017 році виступав на різного роду змаганнях, там чемпіонатах України, міжнародних змаганнях, хто був в складах збірної України, захищав честь нашого міста, області та України на різноманітних змаганнях світового рівня.
Розпочали нагородження із номінації «Активісти фізкультури спортивного руху». Перший заступник міського голови Дмитро Христюк вручив номінантам грамоти та зазначив, що у Ірпені розвивають майже 50 видів спорту. А от номінацію «Спортсмен року» розділили на олімпійські та неолімпійські види спорту. Переможцями стали відомі усьому світу Яків Хамо, міжнародний чемпіон з дзюдо, та Ярослав Амосов, український самбіст та боєць змішаного стилю. Очень рад, что проводят такие мероприятия. Отдельно хочется сказать спасибо ректору Ирпенского налогового университета и Малинскому Игорю Иосиповичу за то, что они пригласили меня, скажем так, и организовали такие праздники. Окрім найкращих спортсменів, вчителів з фізкультури та тренерів, на захід запросили меценатів та заслужених працівників з фізичного виховання. Валерій Терещенко отримав нагороду у номінації «Ветерани спорту» та сказав напутнє слово молодим спортсменам. Желаю їм успіхів, побед. Я думаю, що вони досягнуть більш вищих досягнень, ніж досягли ми. Є умови, є можливості. Було б бажання. Переможцю у номінації наші чемпіони Івану Луту лише 18 років, а він вже не тільки чемпіон України та призер чемпіонату Європи з карате, але й почав працювати тренером. Отримав нагороду, оскільки вже третій раз отримую, бо був призером чемпіонату Європи в Германії. Також велике спасибі моєму тренеру, моїм батькам за підтримку також. Наразі я ще й тренер молодшої групи. Усіх переможців нагородили почесними грамотами, медалями, кубками та цінними подарунками. А молоді танцювальні колективи та співаки виступили зі своєю концертною програмою. Ірина Розова, Олександр Кравчук, Юрій Шевченко, Служба новин, інформаційна агенція «Погляд». Повернутися до мирного життя та відновитись після фронту – таку нагоду отримали захисники України завдяки безкоштовному курсу іпотерапії у Межигір'ї. Про це далі в сюжеті Галини Камінської. У Межигір'ї учасникам бойових дій пропонують пройти реабілітацію після війни за допомогою коней. Серед 114 гектарів території з неперевершеним ландшафтним парком розташований і кінний клуб. Сюди ветерани війни можуть приходити на заняття з конями абсолютно безкоштовно. Боєць добровольчого українського корпусу 5-го окремого батальйону правого сектору з позивним «Кирил» випробовує іпотерапію зі своєю улюбленицею Златою уже впродовж 2 місяців. Це моя улюблена кобилка тут, на цій конюшні. Звати її Злата. Кожен день розпочинається для хлопця з однакового алгоритму дій. Спочатку очищаємо, ось потім засідаємо і підемо на тренувальне поле. Але відчуття після тренувань просто неймовірні. Боєць каже, Злату він не обирав, це вона обрала його. Їхнє перше знайомство запам'яталося йому неймовірним адреналіном. Було дуже страшно, в принципі, і за, не знаю, відповідальності, напевно, за тварин. Можна так сказати. Ну і їй, напевно, так само було страшно за мене, бо я перший раз сів взагалі верхи на коня. Іпотерапію як реабілітацію для учасників бойових дій вже давно практикують у багатьох розвинутих країнах світу. Власниця кінного клубу у Межигір'ї Наталія каже, ідея створити такий проєкт для людей з посттравматичним синдромом з'явилася ще у 2014 році. Я певний час тренувалася і працювала у Франції, і там мала змогу познайомитися з людьми, які займаються реабілітацією для людей, які з посттравматичним синдромом. Мене ця програма зацікавила. Вже півтора роки Наталія реалізовує цей проєкт на території Межигір'я. Усіх захисників України від російської агресії вона запрошує до свого кінного клубу. Адже в такий спосіб дійсно можна подолати негативні наслідки війни. На території кінного клубу 4 коня і 4 поні. Регулярно займаються вже 8 учасників АТО, але бувають і одноразові акції. Це їх заспокоює, це більш дає спокійніше, вони стають більше, можуть відволіктися від так, як виходять з війни, вони багато чого пережили і бачили, а коні – це, вперше, зобов'язання, те, що вони вже групуються, те, що вони чуть відволікаються від їхніх пережитого досвіду, вони вже відволікаються, бо тут є кінь, вони знаходять до нього підхід, і вони дають позитивну енергію.
Про позитивні наслідки іпотерапії каже і позивний Кирил. Спершу він не знав, як оговтатись у мирному житті після 4 років під обстрілами. Але тепер кожний день для нього неймовірний. Я майже 4 роки був на фронті. Ось, в певних ситуаціях там сам бував і тяжко було. І сюди я приїхав на реабілітацію, в принципі, з-за того, що, як у нас по-простому кажуть, планка падала, так сказати. І, в принципі, з того часу вже легше і легше, з кожним днем. Коней ветеран АТО любить ще з дитинства, але раніше верховою їздою він не займався. Тепер заняття його настільки захопили, що він навіть вирішив займатися кінним спортом професійно. Галина Камінська, Олексій Гурін, Служба новин, інформаційна агенція «Погляд». Цього тижня до нас нарешті прийшла справжня весна. Відроджується природа, а православний світ готувався до свята Воскресіння Христового. Як це робили вихованці Центру Дивосвіт, бачила Марія Кучеренко. Останній тиждень перед Великоднем у народі називають білим або чистим. Відбуваються фінальні приготування перед святом, одне з них – розмальовування писанок. За сприянням наставника храму Різдва Пресвятої Богородиці отця Мирослава, вихованці Центру для дітей з особливими потребами Дивосвіт змогли долучитися до магії писанкарства. Саме ми сьогодні робимо такий майстер-клас для дітей з особливими потребами, бо це є наші діти. Це є наші діти, до яких ми так само маємо їм допомогти написати свою писанку. І саме в Ірпіні ми вже цього року робимо третій такий майстер-клас для по писанкарству. Перший раз це був у два майстер-класи в бібліотеці для дітей, і для переселенців, і для воїнів АТО їхніх родин. А сьогодні ми маємо майстер-клас для наших дітей з особливими потребами в Дивосвіті. І саме кожен із нас, я вважаю, що має в житті написати свою писанку. Ви, я і всі решта, знаєте. І саме ми вибрали для наших дітей особлива писанка, вони мають написати. Писанка, яка буде називатися крапанка. Технологія виготовлення крапанок є однією з найпростіших у розпису великодніх яєць. Опановувати нові навички дітям та їхнім батькам допомагали небайдужі парафіяни храму та вихованці ірпінського пласту. Такі, знаєте, навіть медитативний процес, він заспокоює, ти зосереджуєшся. Спробуйте. Я думаю, що у вас у всіх обов'язково вийти і не переживати, якщо щось не так. 2 квітня весь світ відзначає день поширення інформації про проблеми аутизму. Тож сьогоднішня подія набула подвійного значення. Отець Мирослав запропонував зробити все на території Дивосвіту тільки для наших особливих дітей разом з батьками. Сьогодні взагалі день поширення інформації про аутизм. І хто одягнув блакитне, той підтримав людей з аутизмом, дітей також. Дуже подобається, тому що у нас є важливий хлопчик, підросток, якому 22 роки, ігуменов Роман, і навіть він концентрує свою увагу, тому що справа йде з вогнем, з рідким воском. І це цікаво, і робота з фарбами дуже всім дітям підходить, всім дітям з особливими потребами. Задоволення від творчого процесу отримали всі – і малі, і дорослі. Ну а творчі доробки вже найближчим часом знайдуть своє місце у великодньому кошику. Марія Кучеренко, Юрій Шевченко, Служба новин, інформаційна агенція «Погляд». Тим часом у Вишгороді розмалювали писанку «Єднання», яка на великодні свята прикрасить столицю. За процесом спостерігала Марія Никитенко. Музей гончарства у Вишгороді до свята Великодня підготував для своїх гостей розважальну програму. Виставка писанок, роботи з травоплетіння та екскурсія по музею, а також привітання від почесних гостей. Цей страсний тиждень відчуваємо десь там в глибині душі, як Ісус Христос терпів, страждав заради нашого спасіння. Але нас тішить те, що Господь воскресне з мертвих, що Господь дарує нам спасіння і життя вічне. Тому я вас авансом вітаю із цією радістю. Свято писанки місто Вишгород відмічає вже 2-й рік. І це дійсно свято. Свято для малечі, свято для дорослих. І зберігання тих традицій, які ми
несемо. Хочу подякувати всьому вашому колективу за відродження традицій. Дякуємо за те, що ви нас надихаєте на якісь задуми, на якісь плани. Цього року от ми плануємо, сподіваюся, що нам це вдасться, да, започаткувати традицію писанкового дерева, щоб писанками мешканці могли прикрашати одне з дерев міста. А вже після екскурсії гості разом з співробітниками музею закликали весну та танцювали обрядові танці. Веду, веду, та й не веду, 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 та й не веду. А вже після цього гості долучились до розпису писанки. Саме вона буде стояти на Софійській площі поряд з писанками з інших міст країни. Авторка малюнку розповідає, яку ідею вклала у розпис. Чотири пори року, і всі вони об'єднують нас на всій нашій планеті. Так? І як, оскільки ми знаходимося на Україні, то основним орнаментом є саме українці. Директор Вишгородського заповідника Влада Литовченко каже, що такі заходи об'єднують людей та надихають самих організаторів. Сьогодні презентували себе, презентували заповідник і об'єднали, долучили людей все-таки до відродження, до відновлення, до такої просвітницької діяльності щодо підтримання українських традицій. Отже, вишгородську писанку можна буде побачити у Києві з 5 по 7 квітня. Марія Никитенко, Олексій Гурін, служба новин, інформаційна агенція «Погляд». Тож єднаємося із прийдешнім святом мира та злагоди у ваших родинах.